Ми визначаємо синтаксис функціонального шифрування. Кожна схема функціонального шифрування визначається певним набором F великих функцій, заданих на просторі відкритих текстів. І схема функціонального шифрування задається чотирма алгоритмами. Алгоритм — це такий, тримає необхідні параметри безпеки, генерує публічні параметри, секретний мастер-ключ і публічний ключ. Наступний алгоритм — це алгоритм екстракт, який, приймаючи необхідні публічні параметри і секретний мастер-ключ, і функцію f-маленьки з наперед заданої множини функції на просто відкритих текстів, так, цей алгоритм генерує секретний ключ SK, який прив'язаний до нашої функції F. Секретний ключ. Ну, що це дає? Це дає функцію F маленький. Ну і ті ситуації, яку я описував, коли там, користувач повноважений рахувати значення функції f маленьке, він отримує цей секретний ключ. Encrypt. Encrypt приймає нахід відкритий текст pt, публічні параметри і публічний ключ pt. Якщо він генерує, він генерує чи обчислює криптотекст, ну, що відповідає відкритому тексту PT. Криптотекст, що відповідає F. Отже, по цих всіх даних decrypt обчислює F від відкритого тексту PT. Це F, воно скрізь в неї теж. Чином ми отримаємо, що сторона, яка має наш секретний ключ, вона отримує значення функції F відкритого тексту. Безпека. Що можна сказати про безпеку, які вимоги до безпеки? Безпеку можна розглядати, так мовити, двох рівнів. Рівень безпеки — це безпека відкритих текстів. Ну, я інтуїтивно сформулюю, що вимагається. Вимагається, щоб секретний ключ, що відповідає функції F, не дозволяв, не повинен дозволити отримати відкритий текст по криптотексту. Тобто значення функції f ми обчислити можемо, але порахувати сам відкритий текст — ні. Ефективно не повинні порахувати. Ну, в певному сенсі це називається, це, що можна сказати, стійкість до прообразу. Так, тобто прообраз ми не повинні не порахувати. І другий рівень безпеки — це безпека функцій.
Безпека функції каже, що секретний ключ, що відповідає функції f, не повинен дозволити покинути функцію g для усіх g з f великих, які не дорівнюють. Іншими словами, це так звана властивість ховання функцій. Тобто, якщо в нашій системі багато користувачів, і кожен має ключі прив'язані до своєї конкретної функції, вони не повинні мати можливості ефективно по своїх ключах дізнатися будь-що про інші функції. От один учасник там не вміє рахувати корінь квадратний, у нього функція корінь квадратний відкритого типу. А інший вміє рахувати логарифм. І от той, що вміє рахувати корінь квадратний, взагалі кажучи, ніяк не повинен навіть здогадатися, що хтось інший вміє рахувати логарифм. Дуже сильна вимога насправді, але це цікаво, є приклади криптосистем, де вона досягається. Ну і значить, ці дві вимоги, ці два рівні безпеки, вони насправді додаткові до стандартної вимоги нерозрізненості. Так? Тобто та вимога, яку ми багато разів вже згадували. Тобто, коли ми маємо гру між челленджером і adversary, і челленджер не повинен виграти цю гру з ймовірністю, яка перевищує одну другу більше, ніж на якусь незначну величину відносно параметра безпеки. Так. Значить, це дуже загальні вимоги. І, звичайно, перше питання, яке виникає, а наскільки широким ми можемо брати ось цей клас функції f? Так. Тобто, якими може бути f? Що таке f? Ну, якщо детально аналізувати це питання, то треба визнати, що досі повної відповіді на це питання нема. Тобто, можу сказати, дослідження тривають. І для певних наборів функцій f великі побудовано приклади функціональних безпечних криптосистем. Для певних доведено, що їх просто в принципі будувати неможливо. Так? Ну і якщо говорити про конкретні схеми, то фактично вони стосуються дуже вузьких. Треба визнати дуже вузьких наборів функцій f. Тобто, короткий висновок, далеко не кожен набір функцій f великий, а годиться для побудови безпечної функціональної криптосистеми. Ми надто багато тут вимагаємо. Питання, який же ж годиться? Можна сформулювати одну теорему, але для цього я трошечки звужу наш список функцій f відразу, так? Визначити те, що називається функціональне шифрування на основі предикатів.